В Івано-Франківську страйк перевізників. Вранці зупинилися абсолютно всі міські маршрутки. Упродовж дня сполучення між мікрорайонами і середмістям забезпечував лише муніципальний транспорт. Понад 2,5 сотні автобусів вишукувалися по обидва боки вулиці Івасюка. Упродовж дня вони так і не зрушили з місця. Водії вимагають підвищити тариф до 3 гривень та компенсувати їм перевезення пільговиків. Влада не хоче говорити з перевізниками взагалі. На діє зі сторони сили, зі сторони влади діє. От у нас є 1-4 у нас лист є. Збільшити тариф на пасажирський перевіз до 3 гривень і скасувати безкоштовний приз пенсіонерів, пенсіонерів за віком, без обмежень, з 10 до 16 годин. Тому що за це перевізники увезуться за свої гроші. Вже мають всі посвідчення і сміються з перевізників. Чи він інвалід, чи він не інвалід, вона робить в лікарні, вона має посвідчення, вона собі їде. Куча підроблених посвідчень. Будь ласка, підіть на базар, 50 гривень коштує посвідчення. Раніше виконавчий комітет утримався від розгляду ініціативи підприємців, хоча влада не виключає наступного врегулювання транспортного питання. Я думаю, що треба шукати компроміс, треба шукати нормальний вихід з склавшоїся ситуації. Міське комунальне підприємство «Електротранс» вивело на вулиці максимум сьогодні тролейбусів, максимум автобусів. Ми практично по місту я не бачу такого великого скупчення на зупинках, тобто наше міське перевезення займається. Ця безпрецедентна акція перевізників викликала обурення серед пасажирів. Вони кажуть, страйк створив їм чимало побутових незручностей, запізнення на роботу і навчання. Фактично паралізоване сполучення між віддаленими мікрорайонами і середмістям. У мене реально дитини сьогодні 2 директорські контрольні. Вона не може добратися у мене до школи. Мене, я знаю, що я на роботі повинна, я зобов'язана бути так, як і решта людей. І, по крайній мірі, як, щоб маршрутки, не попередивши, і отак зробили, це просто-напросто абсурд. При підвищенні цін прийдеться пересідати на інший транспорт. Ровер витягати, пішки ходити. А взагалі все це нагадує 80-й рік, як ми колись за роботу добиралися. Замовляли зранку таксі, але таксі також підвели, сказали, що 80 замовлені, в результаті, маємо. В міській асоціації перевізників стверджують, упродовж дня жодних перемовин з міською владою щодо відновлення руху не велося, хоча там сподіваються на діалог. Між тим, в Івано-Франківській мерії таку поведінку перевізників вважають шантажем. Відтак міська влада змушена буде переглянути договірні умови. Іларіон Іваненко, Андрій Шкварва. Новини на Вежі.